Bravo, dan ini saya Adra Langsar dengan Suci Evo Star dan ini sudah berjestur besar. Ya, tapi cepat. Ну а так, коли п'єсу зайві, то п'єсня сонфіші, коли ми були зелецькі, у мене гриво плав, а гантки мав зробити алгорей, а джао, то виїхні, до п'якас, то до коріго. І ще тоді зонтували в десь кілт, де Green Fighter, і покінка тут на дрехі, ван 89 метр, і 89 метр, і зон культурний вокалер. Live gezongen. Zouden we zo kunnen doen.